Добрий вечір, шановні друзі. До вашої уваги огляд спортивних подій. У Києві відбулася звітна конференція Національної федерації важкої атлетики України. У цьому високому зібранні брав участь і делегат від Бердянська, старший тренер відділення важкої атлетики спортклубу «Першотравневець», заслужений тренер України Олександр Савон. Як розповів Олександр Сергійович, перед делегатами виступили тренери збірної України, працівники Держкомспорту, котрі проаналізували виступи важкоатлетів у 1999 році. Як відомо, наші богатирі вибороли 8 олімпійських ліцензій, тобто у Сіднеї виступатимуть у повному складі. Тож нам було цікаво, які олімпійські перспективи у бердянських майстрів залізної гри.